зараз намагаються з флангів заходити. Ось всі ці воронки, вони всі свіжі, нові. Буквально позавчора цього не було. Через відкрите поле бійці 28-ї бригади ЗСУ везуть нас на позиції на південь від Бахмута. Зарості цієї посадки дозволяють їм заховати авто і сховатися самим. Лели, знаєте, ту зеленку. Ну, але я думаю, що ми довго тут не затримаємося. Підемо далі, далі, посадки, далі. Будемо наступати. Настрій у нас бойовий, і ми настроєні дуже, і навіть скажу, агресивно. Більшість цих солдатів – люди мирних професій – підприємці, юристи, електрики, машинобудівельники. Тепер усі вони – мінометники. Після повномасштабного вторгнення мотивація бути тут і зараз проста і зрозуміла. Просто дотримуйся Конституції, плати податок. Все, у нас воля. Роби, заробляй, старайся, хоч їдь за кордон. Ну, там у подорож, це все. От тако. А цього нас хочуть все позбавити. От і за це теж ми воюємо. Ну і за нашу землю. Другий рік воюємо, з перших днів ми воюємо. Ми завжди знаходимося, будемо казати, на нулю разом з піхотою. І ми як захищаємо піхоту, так і наносимо враження противнику. Всупереч останнім заявам противника, українські захисники запевняють, битва за Бахмут триває. Там не знаю, що вони там наговорять, що вони там взяли Бахмута, відбили Бахмута і так далі. Ну, це далеко фейк. Ми не стоїмо на місці. Ми движемося, движемося і движемося. Пускай навіть помаленьку, по чуть-чуть, але ми йдемо вперед. Ми не йдемо вліво, ми не йдемо вправо. Десь якийсь шматок відірвали, закріпились, далі пішли. Бахмут ми не залишимо. Будемо йти тільки вперед і тільки вперед. Поки спілкуємося, у небі помічають безпілотник противника. Потрібно ховатися. Дрон працює, зала. Треба в укриття. Треба прийти в укриття. Чим краще ми стріляємо, тим більше нас шукають, тим більше за нами полюють. У бліндажі не встигли випити чашечки кави, як російський дрон зник. А бійці, отримавши чергові координати цілей, запускають у небо вже свою пташку. Ми бачимо, куди летіть, даємо коректуру і робимо влучні постріли. Ви готові? Так, да, жду команди. Плюс-плюс, очікуємо. Я готов працювати. Міна! Та давай! На південному фланзі Бахмутського напрямку бойова робота відбувається цілодобово. От просто зараз українські мінометники відпрацьовують по нових цілях противника. Міна! Та давай! Швидко відстрілялися і швидко в укриття, але не цього разу. Мінометникам надійшла команда додати ще пару мін. Ну, там же ж теж не дураки сидять, хоча вони дураки, що полізли на нашу землю. Шукають нас. І ще раз. До бою. І ще роботаємо. Міна! Міна! Ось тепер уже точно маскування і, як кажуть, накивати п'ятами. Саме головне не нарушати техніку безпечності. А техніка безпечності – це накидав-накидав. Якщо в укриття, значить в укриття. Не треба там сидіти в ковряцьому супу, тому що в будь-який час може прилетіти. От цього ніхто не застраховано. Беріть себе надо. Я і пацанам говорив, і собі говорю. Беріть себе надо, тому що якщо нас не буде, хто буде їх? Ми тільки, і тільки ми. Оператор дрона бачив результати роботи мінометного розрахунку. За його словами, міцний російський бліндаж 82-мм міною не проб'єш. Але ніколи не потрібно втрачати нагоди, як кажуть самі військові, покошмарити противника. У них яйця хоч і залізні, але не настільки, щоб спокійно сидіти, коли вже декілька раз в одну і ту саму точку приход. Вони вже розуміють, що навіть до туалету вийти – це лотерея. Вони не мають спати, не мають як їсти, не мають, я ж кажу, не мають навіть в туалет нормально піти. Вони мають знати, що ми за ними наблюдаємо 24/7 і на любий рух ми відповідаємо одним-трьома пострілами. Влучними, звичайно. Отак і працюємо. Ребят, ми нікого не боїмося, тому що ми сила, ми ЗСУ. Запам'ятайте раз і навсіда і передайте другим своїм катапам. Вас ніхто не боїться і вас ніхто сюди не звав. Ми не хочемо чужого, але й нашого не попустимо.
взагалі у нас такий настрій, що ми до Нового року маємо бути вже по домівках, святкувати це, Новий рік з сім'ями. Олексій Продаєв, Микола Рищенко та Олександр Рудченко для Радіо Свобода.